місті. Я не розумію, чому раніше ніхто не додумався до його проведення, адже в Дніпрі насправді величезна кількість людей, які утримують домашніх вихованців, собачок, котів. І я думаю, що сьогодні ми проводимо кінологічний фестиваль. В цілому мені би хотілося, щоб було таких фестивалів більше, тому що тут у нас не тільки елемент змагання, тут насправді така більше просвітницька робота. Ми закликаємо до відповідального ставлення до тварин. Знову ж таки, треба усвідомлювати, що ми маємо дітей з маличку навчати відповідальному ставленню до тварин. А потім знайти і принести, сказати: дивись, хазяїн, який ти молодець, ти такі граціозні та такі прекрасні. Thank you.